Вітаю всіх в Берліні на всесвітній технологічній виставці IFA-2024. Це неймовірне місце, де зібрались провідні компанії світу, щоб продемонструвати свої новинки та здивувати нас. Welcome to IFA 2024. Захід дійсно особливий, адже відзначає своє 100-річчя і обіцяє бути ще більш захопливим, ніж будь-коли раніше. Локація займає нереально велику площу та розділена на два основних майданчика. Берлін-меса є головним місцем проведення, де розташовані основні стенди та експозиції, включаючи IFA Next, який є центром для стартаперів. Station Berlin приймає IFA Global Markets – провідну європейську платформу для B2B-співпраці. Загалом на виставці представлені стенди від понад 1800 експонентів з усього світу. Це місце, де можна побачити найновіші технології та інновації в різних галузях. Простір виставки поділений на кілька тематичних зон, кожна з яких присвячена певним аспектам технологій. На Innovation Stage можна почути виступ представників провідних брендів, які обговорюють стратегії та майбутні можливості індустрії. Також тут відбуваються прес-конференції та запуск нових продуктів. Dream Stage демонструє передові бренди та концепції, включаючи літаючі автомобілі та роботів. Багато компаній пропонують інтерактивні демонстрації своїх продуктів, що дозволяє відвідувачам особисто випробувати нові гаджети та технології. Виставка IFA 2024 приділяє значну увагу сталому розвитку. Це глобальний підхід, який поєднує збереження навколишнього середовища, суспільний прогрес і економічну ефективність. Сучасні тенденції виробництва побутових приладів, що відповідають принципам сталого розвитку, спрямовані на мінімізацію негативного впливу на довкілля, ефективне використання ресурсів і покращення якості життя. Ключовими аспектами є енергоефективність, використання екологічних матеріалів, зменшення кількості відходів та, звісно ж, інтеграція штучного інтелекту. Завдяки АІ прилади можуть оптимізувати свою роботу, враховуючи реальні потреби користувачів. Наприклад, варильні поверхні та духовки, що автоматично регулюють потужність або вимикаються, коли страва готова, мінімізуючи енергоспоживання. Однією з головних тем цього року є технології для розумного будинку. Відвідувачі змогли побачити новітні рішення для автоматизації будинку, включаючи розумні побутові прилади, системи безпеки та багато іншого. Побутові прилади стають все більш інтелектуальними, і штучний інтелект тепер вбудований практично в кожен з них. Як приклад, варильна поверхня, яка самостійно вмикає витяжку, коли це необхідно. Розумні прилади об'єднані в єдину екосистему, яку можна контролювати за допомогою смартфона або планшета. Корпорація Samsung лідирує в цьому напрямку, уклавши контракт з понад сотнею виробників, щоб синхронізувати їх продукти в рамках цієї системи. Тренди показують зростання розмірів побутової техніки, зокрема телевізорів, де ведеться справжня гонка діагоналей, а також конкурентний аналог – лазерні проєктори від Hisense. На виставці представлені телевізори з прозорими екранами. Мода на ретро повертається, і ми можемо бачити це в побутовій техніці від Горенія. Ще одним трендом є заміна звичайних панелей керування побутової техніки на сенсорні екрани з кольоровими дисплеями, що спрощує взаємодію з приладами. Також на виставці обговорювалися нові підходи до робототехніки. Розумні роботи стають все більш популярними у якості домашніх помічників, виконуючи функцію нянь та домогосподарок. Це лише невелика частина того, що я побачив на виставці IFA 2024 на власні очі. Мабуть, щоб обійти всі стенди, які тут були експоновані, мені не вистачило б і кількох тижнів,
Що вже казати про кілька днів. Проте я доклав неабияких зусиль, щоб відібрати найцікавіше та найактуальніше. Впевнений, що багато про що з цієї виставки я буду розповідати впродовж цього року в оглядах на каналі Епіцентр. Тож обов'язково підписуйтесь, ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!